Так. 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 Так, в нас завдання тільки в Меридіані, я так розумію. Мейн, ту-ту-ту. 25-й, 30-й. Так, це фігня, це... Ага, от тут є, до речі, бандитський табір. Ага, це з цим чуваком. До речі, можна піти зачистити. Трішки... Трішки заодно розігрітися. Пішли туди, сходимо. Це ми зустріли того типа, що ми з самого початку його бачили. Блін, нам би хілочку. Ти гучність себе зменшила? Ні, нічого не міняла абсолютно. Що, знову фігово чути? Я вже не можу. Взагалі нічого не чіпала, нічого. Можливо, я просто якось трохи інакше до мікрофону тепер. Мікро далеко, та так само стоїть, нічого не чіпала. Ну, я можу накинути ще гейну, цю гейну. Ну, ок. Я вже боюся щось чіпати. Так, зробимо ось так, можливо, це щось додасть. Коротше, будемо бачити. Так, нам би хілочки назбирати якоїсь. Так, тепер у нас тут інші краєвиди, в нас тут пустеля. Якісь корені позбираємо. Хілки у нас зовсім немає. Brew that up later. Індик, кабанчик. А у нас є хілка, в принципі. В нас є в плані не хілка, а зілля. Тут кудись дорога веде. Коротше, що, напевно, треба чукати в Меридіан, і там нам дадуть кучу квестів, бо зараз щось поки що у нас зовсім немає ніяких квестів. Блін, ми вже 18 рівень. Ну, що? Добре, пішли лагерь, кажу, табір зачистимо. А коли значки підписників власні зробиш? Не знаю. Ще все одно поки що більше місяця ні в кого немає, так що цей... Я не знаю, в мене немає ідеї, що робити, чесно кажучи. В мене є одна ідея, але вона трохи дебільна. Ну, як ідея? Запозичення, скажімо так. Якщо це так можна назвати. Блін, підлагує, чи мені здається? Трішки щось. Щось якось з якимись ривками трішки. Ох, як же я об'ївся. О, добре. Смачного. Ой, ой, це хто? Ой. Хто це бляха такий? Чого його не сканує? О. Ні, не лис, а ось цей чувачок. Та не лис, блін, а ось цей чувачок. О, знайомся громовик. Here we go. Ах, це щось ще, типу...
Чому саме бісики, я зараз розкажу. Та відстань. А ще один де? You hiding from me? Замовкне. Тобі ще рано до нього. Та я і з тим птахом намагалася. Ну як намагалася побитися? Не те, щоб намагалася, але трішки пробувала. І в мене не дуже вийшло. Чому бісики? Не знаю, бо... Хедшот, там вийшло захедшотити. Тому що я вирішила, що раз я вже говорю на суржику, і треба використовувати це як перевагу. Не знаю, чомусь мені от бісики згадалося таке слово смішне. Я його просто... Хтось мені казав, так це ж не суш. Я кажу, да, ну, типу, да, але з іншого боку я ніде не чула, щоб хтось якось так говорив. А в нас це нормальна тема. Ну, типу, якщо там кіт щось робить, то, типу, в тебе що, бісики, типу? Я попереджав, що до буревісника теж рано, так. В мене питання, чого я не можу... Ну, ти казав, що це не суш, але, типу, я ніколи не чула. В нас, наприклад, це нормальна тема, там, казати, що в тебе бісики. Ну, типу, що ти бісишся, коротше. Ти в нас така ж, не знаю, я не чула. Звідки ти? Може, ти просто теж Черкас? Це так тільки в Черкасах кажуть. Так, чого я не можу його відсканувати? О. Сандер Джо. Коротше, в нього... Коротше, йому треба в ті жовті штуки стріляти. Ясно. Let's go. Пішли. Київська область. Ну, бачиш, можливо. Сандер. Я сподіваюся, що він на нас не нападе. Чи нападе? Він там собі щось чилишся. Як вам співвідношення гри і звуку мікрофона? Нормально чи таке? Бо я б собі, чесно кажучи, напевно, ще б трішки зняла. Якось ось так зробила. Наче норм. Ну, норм то норм. Що це таке? Що це за штуковина? Просто якась скульптура. З уламків. Так, а я тут уже була. Цікаво. Я з якогось іншого боку заїхала. Коротше, чуєш тут стіпкет? А правда, що мені треба в меридіан? Бляха, там щось там. І... голова громовика на піку. А, це його голова? А, зрозуміло. Так, ми якось не в ту сторону пішли. Мені треба йти в Меридіан, і там будуть якісь нові квести, бо щось тут зовсім квестів немає ніяких. Так. І де той табір? Типу ось це він, так? Він на горі тут? Тихо. Я в шокові. Як це можливо? Так, тобі по сюжету Меридіан. А де Ніл? Який Ніл? Який Ніл? Річка, типу? Чи що? Ти про що? Quietly. Бляха, де воно? В Африці. Ну це теж правда. No! Так. Тут ще один тіпчик. Де він там скакає щось? Чувак, який допомагає зачищати табори бандюків. Да, я в нього ж взяла цей квест. Але щось я не зовсім розумію, правда, де він. Во він, диви. Привіт.
Ніл, hello. Він не хоче зі мною говорити. About to get loud. Та тихо будь. Треба його добити, доки він не покликав своїх чпиндиків. Окей, тут більше поруч нікого немає. Грошики мають. Прямо в багаття впав. Боже, діти співають цю червону калину, це просто жесть. Вас в дворі не співають? Я вже чекаю, коли будуть батько наш Бандера співати. Так, де вони тут? Ух, їх тут багатько. Типу, з ним треба ще після кожного зачистку розмовляти, тобі можеш сказати свою історію. Ну, так, він вже нам розказував, що йому не цікаво вбивати, типу, тварин, там полювати на когось, він вбиває людей. А де тут таке? Де співають калину, це у Львові. Але тут таке, окей. Так, я з ним говорю. Я ж з ним говорила. Так, їх тут багато. От... Блін, тебе теж не буде видно. Треба ближче кудись підходити трішки. Треба, до речі, скрафтити собі ще стріл. Можна взагалі на вишку сісти, а де вони? Вони побачать, напевно, якщо я на вишку полізу. Нічого не видно. А де підйом на цю драбину? Я щось не зовсім шарю. Так, що вони мене побачили? Ах ти, блін, я ж так тихенько йшла. Все, схоже, що наш тихий план, як завжди. Як завжди. Та все, вали. Я не хочу з тобою битися. Я зараз сяду, значить, тихенько. І вас всіх повідстрілюю. Як вам такий план, чуваки? Зараз вони там, Ніл їх буде сам розматувати. Так, все, я зрозуміла. Так. Вже не бачиш. Ніл, ну що ж ти не стріляєш?
я не можу по-тихому Got you located. табір зачищати, це взагалі. О, ніл, нормально. Look what I found. Surround them. Та блін. Я зараз постріляю, чувак. Так, і ще один тут десь був. Так, це мій ніл. Ага. Так, от це ця тривога, правильно? І типу, куди треба було стріляти, щоб його вимкнути? Я можу якось уже? Вже ніяк, напевно, не можу вимкнути. They're leaving. Cat. Взагалі у мішок. Угу. She's here. Я не знаю, що це. Та ніл, ну куди ж ти, бляха? Прям під лук. Дебіл чи що? Стрілою без пису можна проткнути. Here. They've taken those travelers captive. What are you chucks doing? Fight! Де ця... Ого. Up there! Got us a club. Все, замовкне. Так, все? Зачистили ми? Чи ще? А, все, зачистили. Не було мішків тих. А там тоді не така. Там була якась коробка така. Тут мішки, а там була така коробка якась металева. І ніби її ніяк не можна розбити, нічого зробити. Так, добре, зачистили. Ну, ага, торговець. Торговець має щось нам цікаве. Ну, ми поки що можемо стріпкастер купити і ось цей Hunter Bow. А для цього ось цю штуку я не знаю, де знайти. А тут треба Савтус Хард. Ну, Савтус можна вбити цього тигрика. Тут ще якісь стріли будуть. Ще якісь. Ну, можна взяти. Давайте візьмемо ось цей і замінимо його. Замінимо його на ось цей наш меч. І... Що там треба знайти? Де знайти? А, знайти для цього. Нам потрібно тигрика тут вбити одного. І, ну, тріпкастер можна вже купити. А для цієї штуки потрібний цей Crystal Braiding. І ми тоді ж минулого разу говорили про це, що в мене немає цього. Бляха, тут цих костюмів дофігіща. А для цього теж потрібен Crystal Braiding. 30. Ну, мені оцей подобається, бо він від всього потрошку захищає. Так, пішли, лут позбираємо. No space. У мене вже немає місця знову, да? О, для цього нема, пофіг. Я все одно тими трепами не користуюсь толком. Так, пішли багаття запалимо. Кристальне оплетіння, воно, здається, тільки з громовика і буревісника падає. А, ну, напевно. Ну, anyway, ти ж казав, що мені до нього рано. До речі, що в мене з цим луком? А ну, давайте глянемо. У нас тепер є 3 стріли, є ще ось такі якісь стріли.
Head point arrow pack. Я так розумію, що нам тепер краще ними стріляти взагалі. Купи ниткомет фіолетовий. Добре, зараз куплю. Що нафіг мені, якщо я ним взагалі не користуюсь? Так, де веслу? Тут було купа типів, де вони? Ось тут є. Угу, з тими стрілами більше демеджу. Ну, я ж про це й кажу. Так, тут я нібито все позбирала, там тільки на горі ще лежить тіпчик. По жовтим цим. Я їх не бачила, цих жовтих. Я знайшла ось цей вихід, щоб мене всі побачили і все. Встигла забрати? Ніби. Там встигла. Так, і ще ось там одна є подруга. Відкомеж можна зараз не потрібен, а потім якомусь квесті раз і потрібен. Окей, зараз купимо. А оці звичайні мої лук та стріли я можу йому продати чи ні? Так, більше нічого немає, тільки дерево. Піу. Show some respect. Так, іде Ніл той. Не хоче зі мною поговорити? Звичайно, можна. Так. На останні гроші купую. Нам ще туди треба буде позапихати якісь поліпшення, але мені здається, що туди треба вже якісь фіолетові запихати, в мене їх немає. Так, я можу продати ось ці... 50 і 25. Я в шоці. Але краще продати, хай будуть. На що вони мені? Окей. Щоб поговорити з ним, треба додаткові квести втребувати. А в мене він активований вже. Крафт. Можливо, в нас є якісь фіолетові штуки, щоб їх запхати. Немає. У нас є тільки сині. Круто було б якісь фіолетові запхати. Чи краще запхати сині, а потім, якщо що, повиймати їх. Я вже, може, до того часу прокачаюся, щоб виймати. Треба було покращення зняти, і в тебе наче вміння не вкачнулось. Та пофіг, боже, то що вже. У мене немає все одно ще того вміння, щоб виймати їх. Це десь... Я вже не пам'ятаю, де. Де виймати ці штуки, я вже забула. Ось тут, напевно. Weapon calls, та, ось це. Ну, давайте. Require scavenger. А scavenger це що? А, ось це. І треба ось це буде качнути. Добре. Добре, пішли з Нілом поговоримо. You can see them. They can't see you. If you wander in the outlands south of here, Де той Ніл взагалі? Тоді пхай в нього все, що є на демедж. Добре, зараз запхаємо. О, привіт, Ніл. Тебе не видно. Remember how the blood pounded in your ears? They'll ring later, in the calm. It's a call to arms, from your inner desires. Or a cry for help. I wouldn't fight it. I can tell. So you used to be a soldier. You fought for the Karja?
For them, against them. An empire always finds its wars. You can't be picky. The new king of Vod saw things differently, called an investigation into war crimes. Aren't all wars a crime to someone? Still, I raised my hand and volunteered. You volunteered to investigate? No, I volunteered my confession. No sense wasting time with an investigation. I was sent to Sunstone Rock for 2 years. The trade was fair. Ясно. What Щось вже were наробив. these things you did, Nil? Acceptable things, under the circumstances. Acceptable to who? I don't make decisions. Let's just say the rules of engagement suited me. But rules are important. A structure. Cage. Otherwise, you know of those places, lonely places where people once were? Now just a hole cut in the world. Chances are, I was there before. Може, краще не треба? Коротше, ясно, він там щось зробив, але не хоче про це розповідати. Може, не треба кицю в кадрі? Вона спить, вона зараз всядеться на мене. І що я тоді буду робити зі своїми колінками? А можна повертати назад бали? Добре, я покажу кицю. Киця, йди сюди. Тебе хочу. Ну вже все, я показала тобі кицю. Бачиш, яка морда недовольна. Чого така недовольна морда? М? Добре, вже хай спить в мене на колінах, бо то спить на ходу. Ну, та в нас цілий день дощ іде, вона спить цілий день, то й добре, бо вона б так би мені до того муркала. Вона просто проблема в тому, що вона хоче спати на мені. О, втекла. Пішла зараз поїсть. Так, Sunstone They Rock. sent you to a rock for 2 years? Is this some kind of Karja ritual? No, Sunstone Rock is a prison, south of Meridian, south of the Rain Gathers. Я відчуваю, що ми Our туди new ще Sun підемо, в ту King is a в'язницю. believer in rehabilitation, as am I. In the heat of a stone cell, in the dark, I learned to focus on what was truly important to me. На тому, що я хочу вбивати людей, схоже на те. Have you found a new partner yet? I thought we were partners, I have my own roads to follow, Nil. and they seem to lead back to bandits. That works for me. I'm not suggesting a Karja wedding. I'm never lonely where there's killing to be done. Time to move on. A brief encounter for Навіть і us, теж but the такі, end коли for граю, them. приходить і ти ці They were мотиви обличчя. squalid Та, lives, їй просто скучно, вона хоче уваги. Вона просто, я не можу, вона потім приходить, в мене все обличчя в шерсті, я не можу цей, собі нормально. Так, добре, нам там щось дали. Окей, погнали в Меридіан тоді. Де мій кінь? Погнали. Раз всі квести в Меридіані, то треба йти, бо немає вже що робити. Тільки є нюанс. Хід по розмірам майже як мені кінь важить 10 кг. Ну, ця в мене киця в цьому плані хоча б щось маленьке. Ой, нас хоче. Меридіан, йдемо Меридіан. Киця маленька, вона важить 3 кг тільки. Так що в цьому плані... А це що за сходи? Стоп. Що за сходи? Куди вони ведуть? Нікуди, да? Просто сходи в нікуди. Я думала спочатку, що ти про Ніл, це про ті землі. А, так, стоп. Меридіан там. Прикольно. Там ще вон колесо якесь є. Гарно, гарно. Так, в цих іграх, звичайно, Easy. і в Відьмаку мені дуже подобаються краєвиди. Дуже гарно все зроблено, промальовано. О, через цей міст я не їхала.
тут вже якісь тропіки. Вогник. Це хто був? Так, краєвиди просто супер, ну. Move along. You have Люблю no need таке to в worry. іграх. Та, дуже гарно зроблено. Так, ну, ясно, Меридіан в оазисі, не в пустелі, звичайно ж. Я люблю залізти на якусь вершину і робити фотки в фотомод, так. Ну, я ж до цього поки що не дійшла, але так, дуже гарно. Подивіться на це, просто кайф. Бляха, що воно підлагує трішки? Мене це... Йой, це типу... Все, далі не можна. Should dismantle. Та... I'll get Лол, enough що strange за looks as it фігня? is. Дивіться, що це? Що це? Що, пройшов, напевно, час зменшувати якість гри. Бо ці фрізи це взагалі не кайфово. Все, конику, чекай мене тут. I'm sorry for the wait, І but ти all хотів goods мене... entering the city are В мене subject вже to стільки search. назбирали, що вирішив завести аккаунт This від is стільки. outrageous. We're loyal citizens. Well then, it's Так. a new day. Щось тут відбувається. How Що long do we have to сталося? wait? What am I supposed to do? Just sit here and let everything spoil? I thought Meridian was open to all Karja. Так, ясно, Карджа не пускають в Меридіан. А мене типу пускають, да? Привіт. What's going on here? Olin's in there, somewhere. And so's Erend, that other Outlander I talked to the night before the proving. Erend said he'd introduce me to his sister if I visited Meridian. Said she was captain of the Vanguard. If this keeps up, I'll be broke in a month. Боже, це капець. Так довго, що до нього і лол. Це вони тут виноград ростять, чи що? Тут взагалі прірва, ясно. City's locked down. Good luck getting through, Outlander. Що? Не пустять мене. Привіт. Давайте поговоримо. Stop right there. In light of the recent attack, no stranger passes into Meridian without submitting to search. Recent attack? What are you talking about? The murder of Captain Ursa and her vanguards, of course, ambushed by Shadow Karja forces in Redridge Pass. Ursa. Батько прям You mean Aaron's sister is dead? Ну. How would you know his name? I know Erend. Summon him. I need to speak to him. Ha! I doubt that Erend, the new captain of the Vanguard, a man in grief, is going to waste his time on a grimy outlander. Aloy, hey, you're alive. I thought you were dead. Make way, make way. All the way to Meridian just to see me? Have you been drinking? Not really. A little. So you're alive. Pięciucha. We should celebrate. The drink's on me. We need to talk alone, and you need to pull it together. Over there. So you approve? Of course I approve. From now on, she may come and go from this city as she pleases. As you wish, sir. Бляха, чому мені так здається, що Alone as цей you чувак, він теж, And what do він you want to знає. tell me? Він знає чи не знає? Мені от цікаво. Ну, типу, її той Олін просканував, і через це вбили всіх, хто був там на випробуванні. Ну, хотіли, точніше, її вбити. Але чогось мені здається, що цей тип теж якийсь, він трохи стрьомний. I heard what happened to Ursa. I'm sorry. I know she was special to you. Special to me? Не, та Special не to кажи, не everyone. кажи, не кажи. She always knew what to do. She Я bossed просто, everyone around. та, я просто She kept думаю, me in line. так, що він Now I'm замішаний supposed to по-любому. fill her shoes. And instead here I am, stumbling around in them. А щось я не зрозуміла про його сестру, я щось пропустила цей момент. Що з нею зробили? I lost someone too. At the proving, the man who raised me. His name was Rost. That's terrible.
Типу, їх вбили. But Ну, why is it я every зрозуміла, time з того, що something це. terrible happens, everyone else tells you the worst thing that ever happened to them, as though that makes it easier? Yeah. Why is that? Anyway, there was something you wanted to tell me? Та-та, це такий, типу, ну, в мене теж когось, типу, вбили, в мене теж хтось помер, та ніби це таке, як, сорівнування, коротше, ви зрозуміли, A lot has кого happened гірше. since we last spoke. The Proving was attacked by a group of killers. Not many of us survived. We were in the village when we heard explosions up on the mountain. Some of your braves came back, said most of the contestants were dead. I've never heard such a wail of grief as the sound that rose up from your people. How did you survive? How I survived is less important than how I was targeted. Targeted? Має таке чайне, чи вони What do цього you Олі mean? намалювали The звукорізки killers came Сабатон? for me because of Owen. Я не знаю, What are це you talking вокаліста. about? That doesn't make sense. I need to find Olin. I need to know what he knows. But he's a friend. No, he's a traitor. I don't know who the killers are or what they want, but I do know that Olin is working with them. But, I mean, this... I don't need you to understand, Erend. I just need you to take me to him. He's not here. He went scrounging for scrap and relics days ago. It could be anywhere. Are there any places he frequents, places he returns to? A house. Here in Meridian. Okay, then take me there. I need to search it. I guess. As long as I'm there to witness the search. I Цікаво. need to see Olin's place. Now. Okay, okay. Come on. Чи той не Оліна Еренда? Чи той... Ну, і так, я зрозуміла, що ти про цього чувака говориш. Але, anyway, мені подобається, вона приходить до цього тіпа, якого вона бачила раз в житті. Каже, йоу, привіт, там у мене теж вбили когось. Ну, мені треба знайти одного з твоїх людей і взагалі давайте пориємося в його речах. Бо мені здається, що він зрадник. І цей такий, ну, окей. Is she a Nora? Apparently they're letting anyone into the city these days. Капс, щоб ходити. Та мені. Щоб вони когось. Хочуть когось втратити, чи що? О, все. Vengeance for Ursa. How long will Avad hide in his palace? Year after year, why does he spare those who enslaved and tortured and butchered? Erend, you should want vengeance more than anyone. Your own sister, murdered, and her death, unavenged? One more word, you scorched out slag, and I'll throw you in jail myself! Now get out of here, or I'll give you all a kick in the ass! What did he mean about Ursa's murder? Not now. Бляха, мене харить, що... Сорі, мені треба, напевно, зробити щось з налаштуваннями, бо ці фрізи мене просто підбільшують. Так. У мене тут і так все на мінімум. Але я десь ставила щось. Show headpiece, heart, la-la-la, blur, touch always on. Ось це Ultra Quality, можна поставити Quality просто. Не знаю, що це змінює, можливо, щось змінює. Блін, все одно якось. Okay, how are we gonna get in? Oh, that was subtle. Here we are. Try not to break anything, Окей. other than the door. All of this for one man.
It pays to have connections in the Sun King's court. Окей. Let's see what's underneath. Що? Hey, how did that get here? Question is, how to Ще не get through помиляюся, it. наче дальність Without a промовка. key, you Ну, won't. That's a так. vault hatch of Azeram make. Nothing gets through. We'll see about that. Ну, ви не хочете це відкрити? Find a way to break the hatch. А, нам треба якось... Тут я не можу ходити, а тут на горі що в нас взагалі? Що, він за мною не йде дивитися, що я тут буду робити? Що, тут геть нічого немає цікавого? О, кіця прийшла. Та да, вони тут не церемоняться, це знову речі відкриття дверей буде. Окей. Вітаю, кіся в хаті. Кіся поїла, повна сили енергії. Зараз буде лазити тут. Аліса, я нічого не бачу. Смішне відкриття дверей. Щось має впасти згори, чи що? Я не можу так високо дивитися. Кіся відпрацьовує мої 5К. Та, це вже крутить своєю дупою тут. Ну, що я I don't мушу з think ним... you're getting through that hatch. Ти на другому поверсі драбину I'll look around. пропустила. That's what we came for. Ну, я щось... Драбину. Яку драбину? А, драбина. Окей. Так, ну от, власне, Looks big and heavy. як ми Could do a відкриємо lot of ці... damage if it fell down. Let's give it a little push. Як ми відкриємо, це було, блядь, що щось треба скинути згори. Елой така чисто попросити мужика, ні, сама кинула. Це такий, тільки нічого I не did say зламай. not to break anything, didn't I? Сорі. Ух, ніфіга собі, могла розбитися. Я щось думала, що вона вхопиться за ту мотузку, що там, але нехай. Так, якісь тут в нього скляночки. А ти вже тут. Диви, який скорий. Опа. Serve and they live. Disobey, and I will open their throats and leave their corpses to prune in the sun. They took his wife and child captive. They? Who's they? The killers. They told him to obey or they'd kill his family. Окей. Якісь чуваки. Цікаві. Так, і що? Більше нічого тут немає. О, ще щось є. Карта. A map. The glyphs show places he visited. Ну, і що? Ти запам'ятала ті якісь місця, чи що я мушу робити? Looks like Olin kept a journal. Olin? I knew he could read contracts, but I never took him for a poet. No doubt now. Olin knew I was targeted. Тут, до речі, є купа цих машинок. Це data points. Game completion. О, вже 27% гри пройшли, так?
Тут доповнення поки що не почала. Ну, хоча ми досить довго граємо, не знаю, мені здається, що якась... Добре, There's давайте. your proof. Read the last page. He writes about meeting me and the order to kill me. He called himself a friend. That backstabbing cheat. How did you learn to read glyphs? And these things that you see, how do you do it? The focus. Добре, розкажемо йому. Reveals the unseen. And Olin's focus, it's the same? The device is the same, but somehow Olin and the killers can speak to each other with their focuses over distances, and see through each other's focuses too, like looking through each other's eyes. So that's how the killers saw you. Through Olin. Yes, so far as I can tell. Now that I know where to find Olin, I should be on my way. All by yourself? Leave it to me. I'm faster on my own. Wait. If that device lets you see the unseen... Out of the way, Erend. I'm asking you to help me, Aloy. I need to know who killed Ursa. Not just the Shadow Karja army, I know that, but the exact soldiers who did it. I'm sorry about your sister, but that's your war, not mine. Don't act like this isn't personal. You came here hunting the people who nearly killed you, who massacred your people. Why should you have justice and not me? Look, I'll head for Red Ridge Pass, where Ursa's body was found, and wait for you there. A few minutes of your focus is all I need. Don't make me beg. Ясно. Red Ridge Pass, you said. Я хочу цукерку. I'll Ну, see якби what I можна can do. було пересилати через екран, то я б тобі дала цукерочку, звичайно. Поки що можеш насолоджуватися котом, який сидить і зараз мені коліна всі роздряпає. Добре, так, в нас є сайдовий квест, де ми мусимо йому допомогти знайти тих, хто вбив його сестру. Так, це ми зруйнували. Ну, давайте підемо ще. Ще поназбираємо якихось сайдових квестів. Nice. Smells like nothing I've ever smelled. Да. Будинку. Привіт. You're the one the Vanguard has been crowing about. The Nora who tracks criminals and traitors with her second sight. If only you'd use it to help me. A thief raided my home and took my brother's sword. See? Tell me about the robbery. Don't leave anything out. It was brazen and professional. They took only the sword, my most valuable possession. The thief went out through the window and scared the shadow off my steward. Otherwise, it would have been a clean getaway. Ясно, якийсь крадівник вкрав якогось меча. Why would someone steal the sword? It's priceless. Made from the burnished antler of a lancehorn, finely inlaid with studded stones all down the... Okay, I get it. Forgive me. That's not even why it's important. The 12th Sun King gave it to my brother for his military service. He was killed in battle during the liberation. I was saving it for my nephew who's stranded at Sunfall with the Karja in Shadow. Nephew? How did your nephew wind up in Sunfall? Most of the old clergy backed the Mad Sun King, so when he fell, they ran out of fear of retribution. As an honor guard to a venerable priest, my nephew had no choice but to go with them. Now that my brother is gone, my nephew is my heir, so that sword really belongs to him. And after all he's been through, I won't be able to look him in the face if I don't get it back. Тут квести якісь всі однакові. Типу, в мене якась цінна річ, поверне її. Треба зачистити табір бандитів. Нема взагалі ніякого... Ну, чогось такого прикольненького, ні? Чи мені здається? Можливо, я ще просто мало квестів бачила. Постійно комусь треба відмстити. Ну, немає іменно такого інвестигейшена, типу... Ну, коротше, не знаю. Можливо, я просто... Мені здається, що в тому ж Відьмаку були якісь більш різноманітні квести. Так, де ще? Тут був десь... О. Так, як мені туди потрапити?
Так. О, добре. Грошики. Так, але це все одно не тут. О, привіт, у тебе візьмемо квест. Не в тебе, а в кого? 37, десь на горі. А, ну, до речі, що тут у нас карта міста вже є якась? Ух, тут... Vessel, Mystery Boxes, Electric, Machine Resources. Коротше, кожному тепер можна щось своє продавати, да, я так розумію? Угу. Можна піти відкрити цього чувачка, чудачка. I see someone. Able-bodied adventurers. Hi there, Outlander. Oh. Name's Vilgund. Did you come to the city looking for work? Good shards. Enough to buy garb more becoming of your... Okay, stop there if you want me to hear you out. I only meant a well-molded woman such as you. Збираю квести. I heard an interesting rumor about a Banuk camp. Tame machines, the rumor said. So I hired men to investigate. Just investigate, that's all. Those Banuk are canny, too canny. I paid up front. Well, half up front. I've had no word back. So now you're hiring someone to find the last men you hired. They're a sunk cost. This rumor's worth more to me. Ясно. So is there any more to the rumor about this camp? The last bunch just wanted to know about the reward. You're a smart one. This camp isn't even big enough for a name up where the snow won't thaw. They say the Banuk there live alongside machines. Я говорила про те, що тут якісь одноманітні квести, типу, піди, хтось в мене щось вкрав, піди знайди хто і що вкрав. Хтось вбив мою сестру, треба вияснити хто. Там бандити вкрали якусь хрінь, треба зачистити їхній кемп. Ну, типу, все супер однаково якесь. Навіть на тварин немає квестів, типу, на цих машин. Банук. What can you tell me about the Banuk? The Banuk women. Snow witches all. Cold eyes, cold... They choose to live up there in Ban-Ur, in the ice. Trying to have a conversation, it's like chipping them out of the stuff. They prefer machines for company. Ну, не знаю, навіть в Відьмаку якомусь, мені здається, було більше... Такі були прикольні всякі штуки. Ну, типу, ясно, що більшість була однакова, але були такі. Pile of slag. Those people bargain harder than the winter frost. Коротше, ясно. Нам треба буде з іншим племенем познайомитись з цими бануками. Are you some kind of merchant? You don't seem to have any Але wares. професор не одноманітний? Ну, добре, подивимось. But you send other people to do your exploring. All right, more of an opportunist. Girl, Nora girl, huntress. We live in a world of opportunities, risky opportunities. But why should risk stand in the way of a lucrative prospect for the likes of me? All right, I'm more of a gambler. Коротше, ясно. If I did look into your rumor... You won't need to climb up the shoulders of the world for it. It's on the edge of Banuk land, beneath the anvil of the moon. And you look like you know your way around the savage east. The east. If it's true they walk among machines without fear in this camp, well, you can't miss that, can you? Payment on return. Він же казав, що половину дасть вперед. Що за найобка, чувак?
Ясно. Коротше, він сказав, що там щось таке цікаве на краю і як, на краю земель, на краю там, де, коротше, плем'я Банука цього, а там є щось цікавеньке. От. That must be the spire. І... Huge. Ух. Щось побачила. Каже, що це цей шпиль. Вот. І нам треба туди піти, подивитися, що там. І щось і знайти, бо там пропали його люди, яких він туди посилав. Так, тут є якийсь квест, але я щось не зовсім розумію, де він. Десь згори я так собі підозрюю. А де саме він тут на горі? О, пострик. Аж корисно. Так, треба кудись нагору піднятися. Там плем'я Банук, де машини живуть з людьми у мирі. Так, це правильно. Що це за співи? Це церква якась? Що за співи? Так, як мені сюди нагору піднятися? Я щось... Як мені піднятися туди? Щось я не шарю. You might do. Come here if you will. Good price. Bad enough we have Oseron everywhere. Check out these wares. Так. Це сходи, на які мені, напевно, не можна. Тут є міст. Як мені на нього потрапити? Є питання. До речі, DLC повністю Банук присвячено. Ага. Як, бляха, мені туди потрапити? Це що? Ей, ти, посунься. Тут що? Я не можу сюди зайти? Тут же є сходи нагору. Та підстань. Так, отут на горі, от ми, власне, ж тут і були. О, все. Ми знайшли якийсь шлях кудись. Що тут за церковні співи? Чого я не можу туди потрапити? Що за прикол? Це храм Карха. Угу. Так, оце церков... Only members and invited guests. Та, 4 весілля відбувається. How do I get invited? You've come all the way from the savage east, right? You must Цього have come чувака across some такий of our самий стиль, як hunting Міла, grounds. тільки для Each своїх. one has a set of hunting trials. If you pass a trial, you get an award called a half sun. Win 3, and I'll let you in. А, Now ясно. off you go. Понятно. Не пускає мене, падла. Каже, щоб я йому принесла сонця всяке, півсонця, і тільки тоді тебе пущу. Так ти правильно йшла, потім на 180 розвернулась перед самим фінішем. Тю! Ти ж я не дійшла. В сенсі, коли? Отут на горі? Отут? Типу, я йшла сюди. І мені треба от сюди? О, все. Кльово. Так, по-перше, у вас є якась штука, яку я можу... Що тут? Кому молимось? Я вам не заважаю вашому ритуалу? Все нормально? Треба 3 рази по колу пройти. І тоді звідси вилізе... Не знаю, монстр якийсь. Тикс. Ти. Що треба? Lenora, Треба вбити I'm the якихось mournful єретиків. Naman. My apologies that we meet like this. Like this? Відьма. Ну. In grief. You hold yours close, like a talisman. Wait, forgive me. You didn't come for reparations? Someone you lost to the Sun Ring? No. I know about the Red Raids, but the Karja owe me nothing. I see. Well, 3 рази I по could use the help of a колу strong-willed по outlander. за часовою стрілкою, Then I 1 would раз owe you проти. very much indeed. These people seek to honor their loved,
They're lost, with their own voices, not mouthing Karja rituals to Karja stone. But there are obstacles. And while Meridian holds its breath for any disturbance, these А robes чого в only tie них my hands. священник чорний? What kind of obstacles? The first pilgrim is an Oseram who seeks to visit the Shrine of Kings on the road to the city. He waits there now, forbidden to enter by an old sun priest who suffer no heathen. This Utaru lost her companion on the edge of the Jewel, at a pool where snap moths gather. The shrine was built there to ward off the machines, and its effectiveness leaves much to be desired. And the Manuk would paint a mark on the sun's climb, a call to the machine spirits, I understand. They need no beckoning. Flint hawks perch there, drawn to the spires shining. So clear the machines out of 2 shrines and move a priest out of the other. All I can ask for is your charity and that their stories are heard. Ясно, треба почистити біля 2 святилищ, вбити машин, і ще одного священника десь там звідки забрати. Come І on, все. rituals and prayers can't bring back those who are lost. No, but it can help those who grieve to find themselves. It can lend them strength and hope, like a new sunrise. Ясно. Все для I didn't надії, think все your ясно. priesthood would ask outsiders for help. If only the sun would set on our pride. Until this is done, I am no sun priest. To wear a red robe was an aspiration. I aspired. Now our hoods make us blind. We whisper reconciliation, but forget how the old king's priests sang the words and blessed the killing. The killing? You mean the Red Raids? Yes. And the sacrifices that came after. Why did the priests go along with all that bloodshed? Sometimes we Karja are more concerned with what is tradition than what is right. Huh. Maybe the Karja and Nora aren't so different. Лол. Типа, чого ви підтримували ці червоні рейди? Він такий, того, що ми ж, вибираємо наше, вибираємо наші традиції, а не те, що правильно. І ти такий, no problem. Тоді можете вбивати людей, машин, там, все, що завгодно, пофіг. Все вам дозволяється. Цього раси змішані. Та це і так, це просто був жарт. Мені, чесно, а в нас не так? В нас, можливо, не так, але в якихось цивілізованих країнах там теж дуже багато. Там вже всі поприїжджали куди завгодно. I spent my whole life looking up to the temple. My brother's voice echoing in its arches. Even he couldn't turn me away, and how he tried in the end. Ти, напевно, єдиний, хто використовує мої смайлики. Крім кота. Кота ще часом використовують. Now they are stained in blood. How so? Our robes are handed down to us. Тут, до речі, доволі Most of the old обґрунтоване priests fled пояснення, не rather than таке, be як seen у in the Netflix glare чи of a new Amazon. sun. And so we are left to wear their sins. Це треба For me, at слухати least, ці. They hang heavy. Треба слухати це. Я тут не завжди квести часом слухаю, так загальну I'll думку do what I ловлю. can to help those in mourning. To honor their memories is to honor us all. Ясно, зрозуміло.